Чи маєте, Юрій, добре і непромушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Юліану, що її тут бачиш перед собою? Чи не прирікав ти інші невісті? Чи маєте, Юліана, добру і непромушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Юрія, що його тут бачиш перед собою? Чи прирікала іншому мужеві? Благословенне царство Отця і Сина Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Боже вічний, Ти зібрав воєдино віддалених від себе і встановив для них нерозривний союз любові. Ти благословив Ісаку і Ревеку, вчинив наслідками Твоїх обітниці. Сам благослови і слуг Твоїх отцих Юлія Юліану і наставляючи їх на всяке добре діло. Бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу віддаємо Отцу і Сину і Святому Духові і нині повсякчас і на віки вічні. Господи Боже наш, Ти з-поміж народів найперше обручив церкву діву чисту, благослови ці заручені і з'єднай охорони слуг Твоїх, що в мирі єдиномислі. От мені належить усяка слава, честь і поклоніння Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Заручаюча слуга Божий Юрій зі слугиню Божою Юліану во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слугиня Божа Юліани зі слугою Божою Юрієм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господу помолімся. Я, Юліан, беру тебе, Юліану. Я, Юліан, беру тебе, Юліану. За жінку і прирікаю тобі любов. За жінку і прирікаю тобі любов. Вірність. Чесність подружню. І що не залишу тебе, як до смерти. Так мені, Боже, поможи. У Тройці Святій. Єдині і всі святі. Я, Юліана. Беру тебе, Юліан, Юліун. За мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи, у Тройці Святій, єдиний і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчайча слугу Божий Юліан, слугиню Божу Юліану, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слугиня Божа Юліана, слугу Божу Юліом, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Премудрий спрості, вислухаймо Святої Євангелія, мир всім. Господи Боже, нас Ти спасителем Твоїм промислі сподобав Кані Галилейським показати цінність подружжя Твоїм пришестям. Сам нині слуг Твоїх Юрія і Юліану, чим зволити з'єднати, що одним збережи в мирі єдномислим, покажи честим їх подружжя, збережи невскверним їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити до глибокої старости і чистим серцем сповняти заповіді Твої. Бо Ти єси Бог, що милує і спасає Тобі, славу віддаємо спеціальним Тим Отцем і присвятим і блимчотворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Amen.
Возвеличиша жениха, як Авраам, і благословища, як Ісак, і множиш, як Яків, пробуваючи в мирі, ісповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеселиш, як Сара, і звеселиш, як Ревека, і множиш, як Рахиль, тішаючим своїм мужем, придержуючись муж закону, бо так зволив Господь Бог. Бо якщо в силу прийде, то знову переможені будете. Господу помолімся. Боже, Боже, ти прийшов в Кану Галилейську, і подружжя там благослови, благослови слух твоїх, одних, що в зволі з'єднали спільноту подружжя. Благослови їхні входи і сходи, множ і добре життя їх, прийми вінчі їх у царстві своїм, зберігаючи їх чистим, непорочним, бездоганним, на віки вічні. Мир всім. Увійди, дитину, у двори Господні, і всі скажи благословінням страх Божим, відвідуй завжди церкву Його, щоб прийняти від Його милість і благодать отримати во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господе, ви помолімся. Нехай покриє тебе Господь покровом крил своїх і збереже тебе від усякого зла в ці дні життя твого, і дасть тобі в мирі благоденності бачити синів твоїх синів і дочок до третього, четвертого коління разом із мужем своїм. Окроплення цієї священної води нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Коричусь мужеві твоєму, як велич Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Від цілого серця сьогодні я бажаю молодим Боже благословення, доброго здоров'я. Бажаю і вітаю всіх гостей, родичів, знайомих зблизька і здалека, щоб ви разом нині по цій відправі в церкві гарно святкували, як одна церква і одна родина. Я буду згадувати вас у своїх скромних молитвах. А тепер в мене, звичайно, молодий може почалювати молоду тепер.
вас, щиро вітаємо вас, зичимо вам гарного настрою, приємного відпочинку, любові, радості, всього найкращого, підійдіть до своїх батьків. Yeah.
веселець тікати. Поїхали, де ще? Давай, його музика. Знімаємо пояси, пояси і сідаємо на стіл. На стілець, на стілець, два, два, два. Сідаємо, сідаємо. Ще, ще, знімайтесь. Кожен. Сказати їм такий прекрасний день, що вони в мене самі найкращі. Я їх дуже-дуже сильно люблю. Вони дуже прекрасна пара і можуть добитися дуже багатого у своєму житті. Нехай йдуть вони стежинкою тої, що їм доля проклала. Нехай будуть завжди красиві, здорові, щасливі. І нехай їм Бог допомагає в цьому житті. Мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. Щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги. Солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка. І засмучені очі. Кохання один здоров'я міцного, любові, кохання, терпіння один до одного. І все всі... Слава, добробуту і благополуччя. І щоб всі мрії збувалися у них. Всього найкращого в їхньому житті.
Love Story. І зараз я хочу передати мікрофончик цій прекрасній, молодій, щасливій сім'ї, яка вже переконано разом йдуть допереду, як у нас люблять казати, тримаючись за руки, і вони хочуть вам щось сказати. Вони тішуться, що ви прийшли сьогодні до них. Послухайте, будь ласка, для них це дуже така хвилина історії їхньої сім'ї, історія їхніх батьків і історія всієї цієї дружньої компанії, яка прийшла привітати вас в цей вечір. Передаю мікрофончик вам, будь ласка. Всім добрий вечір. Ми разом з вами хотіли б дуже всім подякувати, що прийшли і допомогли нам в організуванні цього свята. Хочемо подякувати вас за те, що ви прийшли. Багато з вас прийшли на перше весілля, були святкували з нами перше, допомагали з готовкою першим весілля і так само допомагали підготовитись на це друге весілля і прийшли до нас святкувати. Я вам дуже-дуже дякую. Дякую, що ви розділили цей момент з нами і поділилися таким веселим-веселим вечором. Дуже щиро дякую вам всім. Надіємося, що буде на третє весілля. Бог любить трійцю.